Розпочалася 38-ма доба героїчного протистояння українського народу російському воєнному вторгненню. Збройні сили Російської Федерації продовжують збройну агресію проти України, здійснюють відведення військ на окремих напрямках, ймовірно, з метою посилення угруповання окупаційних військ для подальшого ведення наступальних дій на Слобожанському, Донецькому та Луганському напрямках. Ворог активізував роботу з так званими добровольцями. 1 квітня цього року Міністерством оборони Російської Федерації було прийнято рішення про проведення воєнних зборів з резервістами з 4 квітня по 23 травня 2022 року. Разом з тим активізовано роботу щодо залучення підрозділів російських військ, які базуються на території Придністровського регіону Республіки Молдова для проведення провокацій та демонстраційних дій на кордоні з Україною. Відзначено передислокацію російських військ та підрозділів так званої придністровсько молдавської республіки з метою підготовки до ведення демонстрації готовності до наступу та, можливо, бойових дій проти України. На тимчасово зайнятих територіях ворог продовжує вчиняти протиправні дії та в порушення норм міжнародного гуманітарного права вдається до викрадення місцевих жителів, обстрілів житлових кварталів населених пунктів. Мінування об'єктів цивільної інфраструктури, пограбувань та мародерства. Противник продовжує зазнавати суттєвих втрат у Луганській області. Так, у місті Алчевськ, до місцевої лікарні з району ведення бойових дій поблизу населеного пункту Попасна надійшло близько 30 поранених окупантів кадировців. За наявною інформацією, загиблих окупанти залишають на полі бою. Водночас за минулий тиждень. Безповоротні втрати особового складу у підрозділах так званого Другого армійського корпусу склали близько 800 осіб. Угрупованням військ Збройних сил України на Донецькому та Луганському напрямках за добу відбито 9 ворожих атак. Наші воїни знищили 8 танків, 44 бойових броньованих машини, 16 одиниць автомобільної техніки та 10 артилерійських систем. Разом переможемо! Слава Україні.